Важко пересатися в лайні, іноді весело. Тому не треба мене засуджувати за те, що я вирішив трохи покуперсатися у Владимирі Соловйові. І давайте будемо чесними, кожен українець хотів би трохи покуперсатися у ньому фізично. Але поки такої можливості у нас нема, то ми спробуємо розібратися, що у нього в голові. Це типу як фільм «Бути Джоном Малковичем», але про реального покидька. Мені взагалі здається, що тягнути будь-яких росіян у наш простір – це погана ідея. Але проходити повз цю рису російського пропагандиста не варто. Я не буду вкотре переповідати вам, хто такий Владимир Соловйов, звідки він походить та як саме він став топ-пропагандистом. Ми краще зосередимось на одній його головній рисі, яку ігнорують абсолютно всі його глядачі. Владимир Соловйов обожнює фашистів та нацистів. Навіть не так. Він хоче стати фашистом та нацистом. Вони його збуджують. Мужики серйозні, крепкі, красиві мужики. Ненен заміх ігенфюге. Зацікавив? Погнали. До речі, мене звати Микита Аврилюк. Привіт. Це шоу «Холодне душніло» на каналі «Чув», де тобі зрозуміло розкажуть про все те, що ти почув проти власної волі. Підпишися, постав лайк, напиши коментар. І от тепер вже точно погнали. У цьому відео ви вже побачили Гітлера. Насправді це не він. Це Микита. Микита – це Гітлер. Ну, тобто... Ой, коротше, ви і так все зрозуміли. У цьому відео просто буде багато Гітлера. Гітлер поганий. Пам'ятайте це. Приємного вам перегляду. Хай Гітлер! Ну от, з чого почати? Соловйов – це Муссоліні. Ну, тобто, а вже ж він не прям Беніто Муссоліні. Це вам не шоу із конспірологічними теоріями, не подумайте. Але він реально вважає себе, ну, якщо не реінкарнацією батька фашизму, то принаймні його сучасним послідовником. І паралельно мріє його заромансити. Тобто, зрозумійте мене правильно, зараз очевидно, що Соловйову подобається, коли сильна рука крепкого хазяйственника крепко стискає хазяйство, вочевидь. Так, вибачте, тут буде багато таких жартів, але це просто гомерично смішно розуміти, що топ-пропагандиста Росії та поборника традиційних цінностей приваблюють чоловіки у формі. Так от, якщо неофашистський режим в Росії Соловйову цікавий скоріше як нескінченне джерело грошей, то Муссоліні для нього це не просто взірець лідера, а справжній предмет потаємних мрій. У цьому пориві він ладен доводити, що Беніто був ну таким вже класним, і гуманний, і красивий, і взагалі всіх кошенят Італії з дерев зняв. Ну, самі подивіться. Хто такий Беніто Муссоліні? Трус? Ні. Чоловік дуже смілий. Подлец, убийца, антисемит, живодер. Да тоже нет. То, что о нем пишут, показывает, что он был человек, который очень неуважительно относился к женщинам, но, пожалуй, из таких ярко выраженных недостатков это последний, который у него был. Своих политических врагов, в том числе итальянских коммунистов, он наказывал страшным образом, заставлял их пить касторку. Но до 1943 года не было даже никаких проявлений нацизма. А, не было аж до 43-го року. Не, ну тоді и правда, Муссоліні – це свята людина. А то, що було після 43-го, так то вже хто і згадає. Ну, чесно, чого ви це? Майте совість. Коротка історична довідка. Муссоліні був вбивцею. Лише на першому етапі його правління фашисти вбили до 3000 політичних опонентів. Також він був антисемітом, адже підтримував політику Третього Райху стосовно євреїв. Ну, це щоб ви не подумали, що Соловйов десь сказав правду. До речі, знаєте, коли він це каже? У 2013 році. Документальний фільм «Закат». Це про останні дні фашистського режиму в Італії. Володимир Соловйов там виступає в ролі продюсера і ведучого цієї псевдодокументалки. Там є маса кадрів, де Муссоліні страждає, де він обмірковує і робить промови. І здається, що Володимир Соловйов не просто співчуває йому, а відверто бажає опинитися на його місці, але вже у наш час. Ну а деякі кадри взагалі, наче із романтичної комедії. Знаєте, оці моменти, де закохані думають одне про одного. Дивіться, я вам зараз увімкну один з фрагментів цього фільму, але під романтичну музику. Монтаж, причому я не чіпатиму. Тобто кадри реально йдуть у такій послідовності. Насолоджуйтесь. А
знаєте, хто був режисером фільму? Син Соловйова – Олександр. Так, здається, у них фашизм у крові. Вся родина настільки захоплена фашистськими ідеями, що просто не можуть втриматися від того, щоб не зняти щось, що вихваляє образи диктаторів. Пізніше, у 20-му році, Соловйов-молодший зняв передвиборчу рекламу. Там, якщо коротко, посил був такий, що якщо не проголосуєш за путінську партію, то до влади прийде фашист ще й з українським прізвищем. Ну, краще то свого російського фашиста. Слава губернатору Остапенко! Слава губернатору Остапенко! Слава губернатору Остапенко! Очередное свидетельство! Суджа! Курск! Дубовик здих андер хохол! Ви уявляєте, які теми для сімейних обговорень у Соловйових за вечерю? Типа, тату, а кого ми сьогодні будемо прославляти? Мусоліні чи ще когось з історичних маніяків? Мабуть, в них навіть пса звуть Беніто, а кота Дуче. Стоп! Тисніть на кнопку підписки, дзвоника, вподобайки, напишіть коментар та покажіть мене, Гітлера, своїм друзям, щоб зрозуміти, хто з них буде із вами попри все. Продовжуємо. Якщо вам цікаво, ну невже ці росіяни такі тупі, що не розуміють, що їх топ-медійник просто відверто рекламує фашизм, то коротка відповідь – так. Але більш розлога відповідь – не зовсім. Десь у 20-му році хороший русський з команди Навального подали на Соловйова до суду за реабілітацію фашизму. Прикладом такої реабілітації якраз і виступила Оте Кінцо. І ще декілька інших висловів Дуче розпропаганди. Але російський суд вирішив, що у випадку Соловйова ніякої реабілітації фашизму не було. І тут я можу лише відзначити, що уявлення про правду в Росії – це, ну, річ така особлива. Виявляється, рекламувати підходи Мусоліні – це просто форма журналістського підходу, що дозволена, а можливо навіть і заохочена. Хоча на момент позову Соловйов цим займався вже 8 років. Ось, наприклад, запис елітного тренінгу такого вже далекого 2012 року. Он говорить так, що у тебе зникає відчуття, що це опера. Голос його звучить різними регістрами. Он напоминает великого мастера, играющего на органе. Цайк мирдайне оргаль. Так загадочно, так по-достоєвськи. Я це все до того, що Соловйов вихваляв образ Дучі ще навіть до початку війни проти України. Тобто російські інтелектуали давно могли помітити симптоми масового божевілля, що насувається. Але і це ще не все. Ось вам ще один доказ одержимості пропагандиста італійським диктатором. Італія у 2022 році заарештувала дві вілли Соловйова на озері Комо. Ну, здавалось би, ну, заарештували і заарештували, що тут такого? А те, що саме на березі цього озера Мусоліні провів свої останні дні і, зрештою, був страчений. І от тепер настав час дати трохи інфи про шлях Соловйова у ремеслі пропаганди. Адже я зараз почуваюся як крутий детектив. Просто слідкуйте за руками. В 98-му році він випадково потрапляє на радіо і перші роки виступає із такими заявами, що і Путін, і Мусоліні просто би стратили його. Навіть Господь Бог дає свободу вибору. Ти можеш вибирати і можеш не вибирати. І не президенту Путіну цього лишати. Далі поступово він стає все більш провладним і, зрештою, у 2007 році вже виступає в підтримку Путіна. У 2010 році він вже стає одним з головних державних пропагандистів. І от далі, от прям уважно. Ми знаємо, що у 12-му році він вже точно закоханий у Мусоліні. Десь у цей же час ведуться зйомки тієї псевдодокументалки. В її рамках Соловйов приїздить на озеро Комо. Там він спілкується із все ще живими свідками або дітьми свідків страти Дуче. Але саме із потрібними, бо більшість із них говорять про диктатора лише хороше. І отут у пропагандона остаточно тече стріха. Адже саме в цей час він купує собі перший маєток на озері Комо за якийсь жалюгідний 1 мільйон євро. Через рік він вже купує другий за 9 мільйонів. Все ще не розумієте, у чому вся сіль? Нічого, я зараз поясню. Відкриваємо Google мапи і ось що ми бачимо. Ось тут партизани впіймали Мусоліні. Ось тут його стратили. А ось тут знаходяться обидві вілли Соловйова. Він купив житло чітко посеред двох останніх чекпоїнтів свого кумира. Для Соловйова це були не помешкання, не просто елітна закордонна дача. Це було його місце сили. До обох останніх місць, де був Мусоліні, 15 хвилин автівкою.
Я от особисто з легкістю можу уявити, як Соловйов гуляє собі берегом озера Комо і приміряє на себе оцей образ великого оратора та вождя італійської нації. Взагалі, на мій погляд, діагнози мають ставити лише лікарі. Але тут навіть без фахової освіти я можу дати просту пораду Соловйову. Їж, лікуйся, чекай на вирок. У мене от у Твіттері нещодавно була суперечка із одним гомофобом. І буквально через декілька запитань виявилося, що він жорсткий конспіролог, нацист і взагалі вважає себе реінкарнацією якогось штурмбанфюрера СС, бо дуже візуально на нього схожий. Так от Соловйов – це людина такого ж складу мислення. Я готовий ставити гроші на те, що якби він не знав англійської або просто випадково не потрапив у ЗМІ, його діяльність зараз зводилася б до роздумів про альтернативне завершення Другої світової війни. А знаєте, хто ще схильний вважати себе новим втіленням великої постаті з минулого? Я? Ні, Гітлер, не ти. Путін. Ми вже, до речі, точно так само вивели на чисту воду іншу російську пропагандистку Маргариту Симонян. Виявляється, вона пише книги, читанням яких можна катувати. Тому після цього відео сміливо вмикайте випуск про неї. Між іншим, хороші русські не лише подавали до суду на Соловйова у 2020 році за фашизм. Навальний робив розслідування про вілли пропагандиста, і вони взагалі не считали мотив купівлі житла саме тут. Тому, користуючись нагодою, команда Навального – жуй сраку. Але окей, припустимо, що в російській традиції любити Муссоліні – це нормально. Ну, бо він батько фашизму, яким таврують будь-яких незгодних, і які постійно плутають з нацизмом. Зрозуміліше не стало. Менше з тим, ну любить Соловйов Муссоліні. Ну Гітлера то він не любить? Ну, як би вам це сказати? Муссоліні, так же, як і Гітлер, мали безспорний героїчний опит Першої світової війни. Насправді, майже таку саму палку любов до фюрера Соловйов також проніс через десятиліття життя. Просто хвалити Гітлера на Росії все ще чомусь вважається зашкварним. Тому пропагандист робив це лише зрідка. Гітлер, кстати, був лично дуже смілим чоловіком. В отличие от этого гульфік фюрера не косил от армії. Два железных креста. Да. Воював і воював доблесно во время Першої світової війни. Це, що стосується відвертої та проговореної симпатії Соловйова до Гітлера. Йому за таке декілька разів пролітало, тож він обрав підхід невербальних символів. Найсмішніший з них, який мені вдалося знайти, це ось він хизується перед студентами Тоттенкопфом на спині. Вашому появленню. Здравствуйте. Have you noticed that our caps have actually got little pictures of skulls on them? I don't. Hans. Are we the baddies? Коротше кажучи, почуття Соловйова до Гітлера можна описати якось так. Тотте діє вігате! Загалом весь образ Соловйова – це такий монстр Франкенштейна, зібраний зі шматків різних диктаторів. Наприклад, дуже часто він виступає у френчі, а саме такий одяг любили одні з найгірших людей в історії – Сталін та Мао Цзеду. А ця його манера виступів, яка щодалі то більш істерична – смакота. Ти мразь! Ти мразь за кого? Ти! Не позорь Татарстан, мразь! Dass ich anständig meine Zeit verwendet habe im Dienste meines Volkes. Gib du jetzt deine Stimme ab. Wenn ja, dann tritt für mich ein, so wie ich für dich eingetreten bin. Это чушь, читать невозможно. Кто доводит разных Кашеваровых до истерики и до мата, твою мать? Il suo necessario sistemento. La grande campana suonerà martello. Хіба я не зробив для вас гарне відео? Хіба не вжився в цю роль? Хіба не написав сценарій? Тепер ваш час. Підпишіться на цей канал, напишіть коментар і поставте вподобайку. Бійте! Насправді, я не беруся судити, чи завжди Соловйов був таким схибленим на темі диктаторів. У деяких своїх інтерв'ю він підкреслює, наскільки він любить свою маму, і що навіть у спробі саморефлексії, чи за тих він воює, дослухався до її бендєровці-фашисти київська хунта. Там говорять, ну вони ж нацисти. Я говорю, дама. Они нацисты. Они же бандеровцы.
Да, мам, они бандеровцы. Это, сынок, ми праві. Тому, можливо, це комплекс дитинства. Володя виріс, і тепер потрібна більше за маму авторитарна фігура. Але це суто моя здогадка. Anyway, тепер я знаю, наскільки йому подобаються різноманітні диктатори. І для мене очевидно, чому колись ліберальний Соловйов згодом почав реагувати на сучасну Росію отак. Ну а з вами був Микита Гаврилюк і шоу «Холодний душніла» на каналі ЧУВ. Ще побачимось. Па-па!